Понад 170 томиків Шевченкового Кобзаря, виданих у різний час і в різних місцях, зібрали під одним дахом у Луцьку. Є серед них і рідкісне прижиттєве видання. Як унікальна колекція опинилася у Волинському краєзнавчому музеї, дізнавалися наші кореспонденти. Найстарішим кобзарем із колекції є видання 1860 року. Власне, це є прижиттєве видання кобзаря Тараса Шевченка. Якраз написано, надруковано тією оригінальною мовою. Кожна книга має свою долю, так як і кожна людина. Дизайн, кількість сторінок. Взагалі, заповіт каже, що сьогодні вже перекладений всіма мовами світу. Кобзар у нас є і російською, до речі, дуже цікаве видання 1919 року, є і німецькою мовою, є білоруською. Старший науковий співробітник краєзнавчого музею Марія Філунюк каже, усю цю експозицію «Шевченкіади» зібрав уродженець села Буяни Луцького району Микола Куделя. Він є одним з небагатьох, хто вижив під час розстрілу в'язнів Луцької тюрми у 1941 році. Пан Микола за життя мав велику пристрасть, розповідає Марія Філунюк. Збирав листівки, монети, книжки, марки, картини, присвячені Тарасові Шевченку. Ще одним цікавим експонатом є ось запретний кобзар Тараса Шевченка під редакцією Білоусова, виданий «Москва» 1918 року. Ці поезії Шевченка, які важко проходили цензуру, які надихали, які спонукали до дій, мабуть, дістали назву таку запретний. Захалявне видання 1860 року, колекції за розмірами найменший кобзар. Власне, дуже цікавий, завжди популярний серед відвідувачів наших дітей, учнів. Шевченкіана Миколи Куделя – одна із найбільших колекцій в Україні, що нараховує майже тисячі експонатів, присвячених життю і творчості Тараса Шевченка. Я часто показую ось цей щоденник Тараса Шевченка, де діти можуть побачити його почерк. І тоді відбувається якесь неймовірне наближення Шевченка до дітей, адже є і покреслення, є і замальовки, іноді цілі абзаці перекреслені. Власне, дуже цікаво, тому що описані не тільки події із життя Тараса Шевченка. Тут можна зустріти його емоційний стан, можна відношення до творчості власної, до власного життя. Оглянути шевченківську світлицю Миколи Куделі у Волинському краєзнавчому музеї можна щобудня.